цей ресторан Фаріде Плаза при 5-зірковому готелі. Ходімо на ревізію. Дякую, це не мій мужчина. Добрий вечір. Мужчина честь. Добрий вечір. Оля. Да, дякую. Ревізора ніхто не зупиняє, натомість ввічливо проводять до столика. Є за 65 гривень цезар, за 120 гривень рукола з королівськими креветками та помідорами черрі, свина корейка на касті з білими грибами, це вже основна страва, 155 гривень, і одразу вказують, скільки часу гостю чекати. Переважно 20 хвилин. Оля вирішувала і замовила маргариту класичну, я з вашого бару скуштую. Сібас, висратмари, черрі, томато, потейтос енд цукіні. Сібас з томатами, черрі і цукіні. Можна, будь ласка? Звичайно, це біла риба. Так. Я буду пити маргарити, їсти рибу і думати про вас, Сергій. А поки чекає на замовлення, вже традиційно інтер'єр. Спочатку давайте подивимося на зал ось тут. Думаю, це прекрасна ідея для весільної історії. Світло, легко, багато скла, дорогі матеріали, тобто мармурова підлога, багато світла правильного, які не спотворює обличчя. Тепер стільці. Крісла подають різного кольору. Тільки от те, що воно трохи хитається, тільки можна танець живота зробити. А що, я кокетка? Перепрошую. Серветки, такі не соромно і на плечі накинуте. Єдине що, могли би прикрити оцей побут. Такий побут мені не подобається. Так само тут, в легкому доступі, люди ж в ресторанах п'ють. Я можу тут всюди повиключати світло, хочете? Не хочемо. Тут ще є на що подивитися. Цей інтер'єр за років 5 вже може бути не актуальним. Поки що блиск шанується. Ось є мило. Мені би хотілося ще тут побачити крем для рук. Чистесенька підлога, дуже-дуже-дуже чиста. Туалет ніби готується до випускного балу, весь блистить. Аби вийти на фінішну пряму у ревізії, Олі залишається тільки перевірити кухню. Ніхто не проти. Ігор, ви бігайте, можете хвилинку не побігти, а побути з нами? Дивіться, я зайшла на кухню, у нас всіх є медичні книжки, ми всі живі-здорові. Навіть дехто прийшов гінеколога, не буду казати хто. Тобто всі, дивіться, здорові. Посмотрите, які доктора. І стоматолог, і терапевт, і навіть психотерапевт. З трудом ми пройшла. Оля мене звати. Очень приятно, Ігор. О, дивіться, величезний холодильник, в якому живуть раз, два, три, чотири, п'ять елементів. Неймовірні апартаменти, такий пентхаус для баняка. А зі сири, масло, да? Ой, цікаво, дивіться, окремо знову ж таки море просторів. Ці такі дашечки для страв. Коли несуть страву, накривають, аби страва не охолола і аби нічого в неї не впало по дорозі. Цех м'ясорибк. О! І хоч чистота кухні вражає, Оля хоче подивитися, де зберігається сібас, який для неї мають подати. Жити до 11.06.11. Зараз вже 2012 рік. Неприємна знахідка. Звісно, а ми знайшли сібас, який потрібно було вже в 11-му році. Це з пісень про... Хорошо. А мой сібас откуда ви взяли? Извините, хорошо. Тобто це місце з пісених продуктів? Ні, ти повинен прийти забрати, хто нам привез їх. Хорошо, от мой сібас. Ну, слава Богу. Ось це мій сібас. Це списаний продукт. Мені напугали злою. Хорошо, спасибо вам огромное. Фірма приходить, привозять, іноді буває таке, що у них неприємлений продукт, і ми возвращаємо обратно, тому що... Хорошо, то есть це місце, де все, как бы, списане вже. Ми віддаємо, так. Одразу на кухні Оля просить приготувати для неї десерт – грушу із карамеллю. А на столі вже чекає готовий сібас. Це так зручно. Дуже мудро. Класна штучка. Не можу втерити. Добре, так іноді так хочеться щось винести, але тримай себе в руках. Смачно. Поясню чому. Дуже в міру солено. Грушка. О, дякую. Грушка фарширована соусом тірамісу, також із морозивом, і зверху у нас карамелька. Це дуже-дуже смачно. Ви, шукавичка. Смачно повечерявши, Оля просить рахунок. Давайте дивимося мій рахунок. 171 гривня без обслуговування. Я замовила маргариту, воду, сібас, грушка-карамелька 36 гривень, 200 гривень. Так, дуже дякую вам за все. Було дуже приємно мати з вами справу. Дуже дякую. Сідайте, будь ласка, хочу з вами поговорити. А ви нам, будь ласка, налийте вина, хочемо? Вип'ємо зараз. Все подивилися.
Я дуже вражена тим, що місце карколомне, 6-й поверх. Панорама міста відкривається. Інтер'єр теж нібито такий ошатний, але він не дратує, немає цього зайвого блиску, при тому, що блиск є. Хороша музика, дуже зручні меблі, посуд. Давайте з вами вип'ємо. Ціни, от я дивилася за ціни, о, зараз. Різні, навіть є паста за демократичну ціну, а є салати з морепродуктів за трошки вищі ціни. Тобто ціни стрибають, добре це чи погано, це вже вирішувати людям, які сюди прийдуть. А чистота, дивилася всюди чисто і в туалеті, при тому, що у вас є величезний банкет, були ми, немає зайвого нічого, навіть немає плям на підлозі. Це прекрасно. Обслуговування, професіонали. От єдине, що мене вразило, це ця риба з холодильником. Що, ну, це правда... У холодильник для списаних продуктів? Підемо ще подивимося. Ми дивилися з вами сертифікати. Тобто риба дійсно засмутила. З нами є особлива людина. Настя, я хочу ще її думку, що вона сюди прийшла. Ревізор рекомендує? Рекомендує вас. Рекомендує. Я тобі. У Вінниці цей заклад. Ви молодці, там чує люди оплески. Це місто, в якому живуть найдобріші люди в Україні в готельно-ресторанному бізнесі. Але ці люди за свої послуги хочуть дуже багато грошей. Вінниця знає собі ціну, втім, надто концептуальна в інтер'єрах. Я в окулярах, бо плачу. Полюбила місце всією душею. Сподіваюся повернутися сюди із купою відзнак. Не ходіть по інших каналах. Шалено люблю вас. Побачимося наступного тижня. До зустрічі.